Як по-дурному я попався. Піддався на розмови про дружбу, на дурнувату приказку про мушкетерів. Нічого. Ми ще поквитаємося. Цікаво, навіщо Павло заманив мене у пастку? Іди! Відставити! Це у нас так. Перегини на місцях. Не звертай уваги. Мені тебе сюди треба було спровадити. І ти відтепер під арештом. Але з іншого боку, все ще може обернутися дуже добре для тебе. Доброго здоров'я! Доброго здоров'я! Вільно! Бачу, життя жвирує. Так точно. Товариш Москвин проводить огляд. Отакую. Генсек власною персоною. Товариш Корбу теж тут. Так точно. Товариш генерал теж прибув. Оце пощастило. Як усе закрутилося. Слухай, ну, Артеме, ти хлопець розумний. Повинен розуміти, випадковостей не буває. Ти тут ненормально. Ти багатозначний. І я раджу тобі не темнити. І я допоможу тобі. Ми ж з тобою хто? Мушкетери! Один за всіх і всі за одного. А ось у товаришів з ордену і інше гасло – усе для нас. Цей ваш бункер. Кому він дістанеться, тому й жити. Це остання війна буде, Артем. І ми до неї готувалися. У нас сила. Зичимо здоров'я, товаришу генерале. Товаришу Морозов? Радий, радий. Я думав, що ви полегли смертю хоробрих. Був у полоні, Чеслав Андрійович. Ось, рейнджер врятував. Який збіг? Лісницький, ви також? Рейнджер. Знаєте його? Так точно. Це Артем, довірена особа Мельника. Вони разом знайшли Д-6, а згодом він відзначився. У багатьох операціях. Ну що ж, радий знайомству, товаришу Артеме. Гадаю, нам є що запропонувати один одному. Спровадьте товариша до перемоги. Може, юначе пропустимо обмін люб'язностями і відразу перейдемо до справи, а? Відомі вам покручі телепати чорні є величезним науковим інтересом. Ви розповісте усе, що знаєте про них. За це обіцяю вам життя і роботу. У вашому ж ордені, але на мене. Будемо як мушкетери. Один за всіх і усі за... Генеральний секретар ЦК КПМ, товариш Москвин. Чеславе, розмова до тебе. А що це у нас? Черговий ворог революції. Ха. Чудово. Як ви правильно відзначили, Льоні вже давно пора вчитися працювати з людьми. Взагалі-то ми збиралися... Підставити! Усі ці ваші сироватки правди та хитромудрі машинки – це змарнований час. Дайте, но я згадаю давнину. Ну, гнидо, кажи. Ану ж, видавай усе, що знаєш про Д-6. На, паску! Мовчиш! Подіми цю дюко! Кажи, гадло, доки я тобі яйця не відрізав. Усі ваші явки, ставки, паролі та усю іншу прутню. Тату, нащо ти його так? Це називається допит, Льоню. Допит. Звичайна справа. А що, хіба коли ти граєш у ляльки, такого не робиш? Ні. Щеня! Влади без крові не буває! Буває. Твій брат правив без крові. Його й досі люблять. Стій! Стій, я сказав! Ви! Робіть, що хочете, але витягніть з нього усе і кулю у потилицю без цих шмарклів. Потім до мене. Є розмова.
Повернись! Леонід був правий. Навіщо? Схоже, наші стосунки безнадійно зіпсовані. Але тут на допомогу приходить наука. Одна ін'єкція, і ви усе розповісте. Прямуй до Венеції з групою. Розрахуйся там з місцем. Виріши їхні питання остаточно. Розумієш, про що я? Так точно. А що там, що робити? Так, чорного виявили. Подробиці у конверті. А після Венеції одразу ж за ним. І раджу більше мене не підводити. Не підведу, товаришу генерале, не підведу. Хай вони всі йдуть до сраки! І Баточко, і Корбут, і Морозов, і Революція, і моє велике майбутнє! Я так не хочу. Я все одно так не зможу. Нехай розстріляють! Аніж як Баточко, рідного брата. А ви? Ви там, якщо виберетеся, ну, живіть. Ось, давайте сюди. Там Воля. Я ж бо знаю. Ну, щасти. Сідай, Числаве, розмовляти будемо. Про перемовини у Поліссі? А, отже вже в курсі. Я все ж таки голова розвідки. Голова. А інформацію прогавив. Кляті біженці. І Поліс, і Ганса, і навіть трикляті нацисти вже все знають. Патюків ми переловимо, а війна все одно невідворотня. Невідворотня? Знаєш, і я, і Політбюро маємо сумніви. Сумніви – ознака страху. Та як ти смієш? Ти голова Держбезпеки і мій підлеглий. Так, так. Але коли ми лише у кроці від остаточної перемоги революції, ви не маєте права порушувати план. Я не маю права! Я... Адже ви завжди прислухалися до моїх порад. Як, наприклад, бути із вашим братом і опісля його передчасної смерті, генсек, ви? Нині я знову даю пораду, і вам краще буде знову прислухатися. Ти не посмієш. Знаєте, товаришу Москви, або ми з вами одна команда, або кожен сам за себе. Але, Чеславе... Чи варте взагалі усе це трикляте метро, усієї тої крові, яку ми пролємо? У мене є спосіб зробити усе без крові. Ну, добре. Добре. Дій. Політбюро я беру на себе. Козил. Дограєшся ще. Лобовий удар не має шансів. От якщо з поверхні, крізь церкву, потім катакомби, зайти у спину. Тоді, можливо, з основного напрямку і не зустрінуть спротиву. Потім зачистка. Струнко! Товаришу генерале! Бійці, на вас покладено відповідальну задачу. Ви знаєте рівно стільки, скільки потрібно знати.
Ви повинні пам'ятати дві речі. Перше, від вашого успіху залежить перемога. Друге, операцію втаємничено. Здаватися до полону ви права не маєте. Є питання? Чи можна порушити радіомовчанку після захоплення об'єктів? Лише у крайньому випадку і лише на кодованій частоті. У випадку контрнаступу супротивника об'єкти втримувати чи відходити? Утримувати. Активна протидія не передбачається. Товаришу генерале, ви наказали прибрати усі знаки відмінності, але згодом нам видали прапори. Після перемоги та отримання сигналу піднімете прапори над захопленими об'єктами. Ще питання є? Ні, товаришу генерале. Ну, щасти, орли. От тепер я перебуваю у справжніх павучих катакомбах. І генеральний секретар Москвин до рівня головного павука не дотягує, явно програючи генералу Корбуту. Знати б, що він задумав, що приніс йому Лясницький з Д-6, що повинно знищити ворогів революції, поки що лише питання. Зрозуміло одне – інформація про чорного у Павла. Тепер він – моя мета. Та не сити! В інструкції сказано, червоний дріт, ось його й висмикуй! Саме висмикуй, а я поки за рогом постою. Що, штанці наклав? Дивись, як це зробить справжній чоловік! Ну-ну, чоловіче, чого руки тремтять? Руки нехай, головне, аби щось інше не тремтіло. Так, зібралися. Червоний дріт, червоний дріт. Ну ж бо. Та не квап ти! Ну, довго ще? Зараз. Стикуєш? Відвали, дай поміркувати. Гаразд, ти тут ще років 100 телет. Тривога! Тривога! Швидко всі по маршрутах. Іване, стій. Ти з цього розібрався? Я наказував спалити без зайвих запитань. Спалити? Товаришу командире, ми ж не фашисти якісь. Людей живцем палити. Кулю в потилицю, це ще куди не йшло. Які люди, які кулі? Ти що мер? Ну, ми ж провіженці. Нехай ними особисто займається. Я тобі про звичайних пацюків з хвостами. Розвелося тут! Одним словом, йди і виконуй! Бігом! Слухаюсь!
Правильно, треба буде самі прийти. Ні, товаришу командире. Або нехай систему наводять. Точно, а то за відсутність на посту. Так, можуть особливою нарозбирати. Якщо не вечора зброю не замінять, то обидва в карцері пісні співати будете. Там унизу. Голови бережіть. Що це ви прете? Знову радіоактивне? Скільки ж можна? І так же повен склад цього добра. Недовзі опромінимося усі тут, як сталкери якісь. Ти там не присікуйся. Треба, отже треба. Подякуй, що збирати усе це на поверхні не змушують. Гаразд. Ще будуть сьогодні вантажі? Ні, це останній. Добре, тоді я трошки перекурю. Ти там не захоплюйся. Знаєш, що за запізнення на перевірку буває? Усе, готовий. Тоді починає згідно з переліком. Оберти компресора. Порядок. Тиск цинтів газу. Нормальок. Показати витрати. Добре. Витік метанолу на сепараторі. У нормі. Вискав каталізатора. Прийде перевірка. Нормально. Температура у теплообмінника. Норма. От і добре. Записав. Ходімо до другого. Зараз, хвильку. Ось так усе життя і простоїш. Ти не помітиш, як скінчується. Тряся.
вантаж згідно опису прийняв? Прийняв. Куди відвантажив? Та де місце було, туди й відвантажив. На... не брати. Ще тут стояти. Та ні, повинні вже з вахти йти.
Не дрихайся, мішки виб'ю. Стривай, ну. Артеме, невже ти? Мені вдалося відправити звісточку до ордену через свого давнього знайомого, Андрія Коваля. Принаймні, Мельник довідається, що я живий. Що я не впорався з його завданням. Але й не відмовився виконувати його. Так, ну і втрапив же ти, хлопче. Але нічого, я тобі, мабуть, зможу допомогти. Є у мене зв'язки, отже повідомлення твоє в орден передамо. А сам ти зараз у поліс, виходить, збираєшся. Прямого шляху туди звідси немає, але у старій церкві на болотах неподалік орден має базу. Тож рушай, мабуть, туди. Якщо пощастить передати вашим звісточку, там тебе вже зустрінуть. Так, брате, а у мене тут нове життя. З Кузнецького мосту я пішов, його зовсім червоні під себе підім'яли. Війну відчули, і нині шукають усюди шпигунів. Усіх під одне міряло, і до таборів. От народ і побіг, і з Кузнецького, та й з самої червоної лінії. Бачив, червоні бронепотяг будують. Ну і ми будуємо. Побудували, точніше. З деталей, що біженці з мосту тягнуть. Ось, помилуйся. Красуня, так? Хлопці навіть ім'я вигадали. Як же ж у таку і не закохатись? Так, гарна. І попрацювало файно. Стільки народу вивезла. Лише зараз нікого вже стало возити. Усі або пішли, або у кращому випадку по таборах та по штрафбатах. Тож, бери. Залазь! Спробуй завести. Ми тут усе підкручуємо її за інерцією. Тож керування зараз не найкраще. Проте світло те, що треба. Павуків із нею можеш не боятися, а в дальніх тунелях їх повно. Їдь, Артеме. Шлях тут не близький. Краще часу не марнувати. Щасти, брате. Горго.
Група Павла рухається на Третьяковську. Вона ж Венеція. З випередженням на кілька годин. Та й рухаються вони по заселеному тунелю. Але я їх наздожену. Не маю права не наздогнати. Будемо. У нас зброя. Їй бо зброя. Ленін мені свідок. Та це не тебе, начебто. Форма незнайома. Може, знаєш хто? Поглянь, як він стволами обвішаний. Не стріляй, братчику. Ми люди мирні. У нас тут жінки, дітки. Нас не чіпай, ми не зачепимо. Ми біженці з червоної лінії. Я тут за головного. Командувати мені, правда, немає яким. Усі боєздатні йшли іншим караваном. На пів кілометра попереду. А далі що захистять нас, якщо якась не захистили. Напали на них. Постріли, лемент. Зараз затихло, але з наших ніхто не йде. Отож далі нам шляху немає. Назад теж не можна. Там нас лише розстріл чекає. Ти, я бачу, людина бувала. Допоможи, а? Мені немає чого втрачати. А дітей шкода. Їм би жити і жити, правда ж? То що ж ми тепер? Як же ми без них? Та може живі ще? Нащо ж ховати завчасно? Така стрілянина була. Така стрілянина. А тепер тихо. А раптом відбилися. А чого? Не йдуть тоді? Ну, ще прийдуть. Почекаємо. А як ви думаєте, вони всіх убили? Можливо, й усіх. А можливо, іще гірше. Куди ж гірше? Адже там і жінки були. Не знаєш ти, Яше, життя. Ех, дай тобі, Боже, і не пізнати його з цього боку. То що, підемо наших виручати? Та що ми там не виручаємо? Удвох. Ну, якщо їх там затисло, ми збоку підійдемо та візьмемо бандитів на трійчака. Ну, тоді збираємося. Я вам дам, збирайтеся. Жінок із дітками хто охороняти буде? Що ж нам, кидати їх? Хлопець приїжджий допоможе. Він сам 20 таких вояків, як ви, вартий. Нащо? Нащо ти мене потягнув, старий пеньок? Нащо послухав Андрія Коваля цього? Безпечно, все готово, швидко дістанетеся. І мене потягнув. А тепер нам усім гайки. Через тебе та Коваля твого, виродка. Ти думаєш, що кажеш? Андрій свята людина. Він же всіх нас вивіз. І ще багатьох до нас, а ти на нього... Дурепа! Вивіз, а вже ж! Знадобиться зброя, приходь! Я поки що ніде не діду! Ти ляп йому про бандитів знати, га? Повинен був знати, якщо обіцяв. Агедісти! Адже від них він нас врятував! А сенсу? Якщо зараз усі до бандитів... Бачиш, як блищать? Бери рівники, та недорого! Очі мої тебе не бачать! Ось це – саме те, що треба для бандитів! Прости, я ж скажу, ти купуй! Таких набоїв тут ніде більше немає! Заходь ще, бо з цими тут не наторгуєш. Це раніше не брали, а нині повістка прийшла. Ех. Мати каже, б'ють першого ж дня з твоїм таланом. Влаштувала мене до цього каравану. І певно дарма. Ну, ти ще молодий. Влаштуйся, що не перемагає. Thank you.
Тут нема нікого. Коротше, брателло, давай но ти перший, якщо виграв, а я доти на шухері. Добре. А? Давай, курво, розсувай литки. Будь ласка, не треба, не треба. Чуєш, коза? Дякую. Дякую, брате. Я вже думав усе. Наших всіх забрали. Діточок, жінок. Хто живий лишився? Я зараз. Я віджену дрезину. Зможеш проїхати? Якщо ти за ними підеш, у них там пастка. Я знаю, вони казали. На технічній. Тож ти не квапся там. Не квапся. Чого пішла? Війна невдовзі. А наша станція на самісінькій передовій. Минулої війни побігли було. А там загороджувальні підрозділи і усіх-усіх жінок, діточок, старих розстріляли. Аби на інших станціях паніки не було. Тож я тепер навчена. Вирішила не чекати, доки розпочнеться, а тут утрапили. Так, нелегко вона. Thank you.
Дякую, брате, дякую. Я відпочу його. Якщо не покажуться. Отже, гнила тебе якась. Тоді маркуй. Зрозумів, на. От ти, гальма. Що вони там загніздилися, на? Що за маячня? Що за тачка трясять? Пацани, ми, здається... Зараз його.
що, бляха, взагалі попух в натурі? Та шухи! Бригадир сказав, якщо шпига якось проклацаємо, як із кур спитає. Усе, бляха, без базару, ходімо. Чисто і ми... Всекать. Лише чорний курва, зрозумів? Ми до нього раз. І ліцарів всі відразу мідним тезом накрили, лише курва. Ти зрозумів? Я до пацанів чисто, що за маячня, типу, ви як тут що, мля? Вони такі, ну типу, ніштяк. Але голоси курва шухерні, наче не їхні. Ну так, типу, глухо, знаєш так. Я чисто такий, пахаться, давай, ти чисто зараз. Омилуй! Ні, ти тут. Ну і все, втрапила в жалі з кінця мене. Жестяк, мля. А мені словом друган розповідав. Про хазяїна тунелю ти почув?
Швидше! Стріляй! На! Отримуй, тварюка! Хух! Відбились! Тебе стало відбито! Ну ти взагалі ненормальний! Що робив там? Та ще й на самоті! Гаразд, пізніше розповісти! А поки що виходимо у фарватер і повли вперед на базу. Сніги на горі почали танути. Тепер до традиційних дрезин приєдналися і човни, і рибалки. Один із них з'явився дуже доречно. Скоро будемо в Венеції. Павло, швидше за все, вже там. Взагалі-то рідко до цього тунеля заходжу. Дідько ж мене вхопив. Я ж рибалка. Гадав, клює тут. Колода! Ах ти ж йоперний балет! Фух. Хлопче, ти того обережніше. Ця вода небезпечна. Там не тільки риби живуть. Ну, невдовзі побачиш, хто там живе. Якщо волає колода, хапайся за поруччя. Ось цей тунель прямує до площі Революції та Червоної лінії. Сьогодні, коли рибалив, звідти якийсь човен прийшов. Серйозні люди. Не біженці. Тепер не галасуй дуже. Вони цього не люблять. А це їх світ. Он як розляглися, падлюки. Тихіше, тихіше. Ми вас не чіпаємо. Біс їх знає, чого вони мутували. Ми їх жартома креветками називаємо. На вигляд вони, звісно, жах. Але м'ясо просто пальці повідкусуєш. Особливо під пиво. Ah!
звалювати звідси! Головне, не дай їм залізти! Можуть перекинути! Ух, не часто таке трапляється. Отже ж втрапили. Підземна Венеція. Острів, який стоїть на темних печерних ріках. У підземної Венеції погана репутація. Кажуть, уся вона – велика злодійська нора. Я точно знаю. Павло дістався до Венеції. І якщо я не запізнився, він досі тут. Моїм основним завданням залишається знайти сліди Чорного. Але тепер я ще й повинен спробувати розгадати задум Корбута, щоб попередити про нього орден. Фух, здається, прорвалися. Ти там не заснув, хлопче? Ну як тобі, місцева рибка? Правда, симпатюлі? Тільки злі вони якісь сьогодні. Мабуть, плив хтось до нас. Роздражнив їх. Відкривай, рибалки прийшли. Бачу, бачу. А це ще хто? Та ось у тунелі хлопця підібрав. Що, кинуто я там треба було, чи як? Ти ж мені, бляха, мати Тереза. Може, ти йому ще цицю даси? Спочатку двоє червоних, тепер цей. А ти їм тут-то підніми грати, то опусти. Ти хоч раз дівку якусь би привіз. Семеновичу, з тебе вже пісок сиплеться, ти що? На чорта тобі дівки? Ти грати ліпше опусти. А то зараз, якщо запливе, тоді точно буде тобі баба з косою. Будь спок, Семенович ще на сіх переживе. Здорово, дядько Федю, як улов? А немає улову. Самі ледве накивали п'ятами. Якби не той хлопець, не знаю, чи дійшов би сюди. До речі, боцмане, ім'я мого рятівника Артем. Привіт, Артеме. Спасибі за підмогу. Так що там у вас трапилося? Та воші переростки ці, якірим горлянку, просто лютували. До роздоріжжя як дійшли, а вони як не кинуться, ледь плід на клапті не розірвали. Який гез їх? А, ну та цей... По цьому ж тунелі червоні назустріч з бандитами прибули. Ось вони тварюки роздраконили. А, он воно що. Артеме, ти, я бачу, хлопець не дурний, тому скажу прямо. Так, на Венеції багато бандитів. Вони грабують, убивають, але в тунелях. А тут вони тримаються в межах.
Тому не лізь на рожен. Мені проблеми не потрібні. Семене, справа є. Слухай, де там наші червоні гості? Так в борделі. Де їм ще бути? До речі, а хто це з вами? Це Артем, гроза креветок. Ти би бачив, як він стріляє? У житті такого стрільця не зустрічав. Стрілець, кажеш? Слухай, кількадесят макітер тут, не місцевим. Прострілити допоможеш? Семене, ти знов за своє. Так вони зараз мало не всі на сухому складі. Боцмани, ну їй Богу, ну саме ж час. Приходьте берити пленькими, ми вдвох упораємося. Я тобі вже казав і ще раз кажу, ні. Мені тут твої авантюри без потреби. Ти мене зрозумів? Та зрозумів я, зрозумів. Усе, я пішов. Давай. Ех, знав би ти, як вони мене дістали. Семене, ти наче трохи в моторах тягнеш. А що там у тебе? Повернувся вчора з Октябрської з братанами. Словом, доки були, заглянули в їх цирк. Не заважай. Посунься. Так, що тут у нас? Узенята. Ти би ще оченята. Що, роздивився? У мене до тебе серйозна розмова. Поговоримо відверто. Ти, схоже, застряг тут надовго. Навколо затоплені тунелі. На Новокузнецькій тебе швидше за все гепнуть. Виходить, що йти тобі далі ніде. От я тобі і пропоную. Залишайся з нами. Ти молодий, сильний, не пропадеш. Робота для тебе знайдеться. Бо в нас з тямущою молоддю бандити довкола. Ну, хто до нас піде? Подумай, походиш з нашими рибалками на промисел, призвичайся, а там бач і осядеш. Ми тобі й дівчину знайдемо. Гаразд, не хочу на тебе тиснути. Йди роздивись поки що. Лише не зачіпайся, бандюки теперечки нервують якісь. Нема чого тут стирчати. Пробачте, що сказав? Тобі що, позакладало? Вали за столик! Що з ними злутоцями? Тут є хлопці! Що сказав? Все. Ось, зараз чого? Одні? Налітай! Не пора! Чисто конкретні маслюки працюють без осічок. Пацанчику, чисто конкретні маслюки. Реально, бери! Я чисто конкретно. Бувай, пацанчик. Якщо що, я завжди тут. Куди? Тобі що, полазано, зачинено. То я ж потрос. Там, на причалі. Який ж ти, блядь, трос? Ось. Брателло, реально хвацька. Бери, не пошкодуєш. Волина просто звір. Бери, брата, і всі каравани твої. Пацани, кому волина потрібна? Є реально все, підходь. Ну, що тобі сказати за цю машину вбивства? Реально веш. Реально волина, братуха, конкретна. Типу, вітаю з придбанням. Спеціальні ціни на меню. Великі знижки. Найсвіжіше м'ясо. Купуйте, налітайте, розбирайте. Стріляй влучно. Стріляй швидко. Стріляй у нашому тирі. Реальні волини для реальних пацанів. Налітай, розбирай. Давай, брателло, якщо що, заходь. Влучний і швидкий. Або мертвий. Перевір, з яких ти. Нагетси з найсвіжішого м'яса. Налітай. Дівок, не калічити, ясно?
О, гайда, гайда! Ей, а гроші? Бригадира місцевого питає. Брись! Ей, алло! А у нас тут не комунізм ні разу, ти шо, вже? Зовсім вже здуріла, вони ж з квасним, колеги. Шо, в натурі? Та шо ж це таке? Всім дружбанам за те... Ну, добре, відпочили, пора й честь знати. Значить так, зараз розрахуємося з квасними, дуй до товариша Корбута. Доповіси, що контейнер з вірусом доставлено на Октябрьську. Ой, красунчику. Чого рухаємося далі, справа не чекає. Що за... Чого кисла пика? Якось мені не по собі. Ми ж прибили там усіх. Ну, ти просто атас. Ну, просто скажений. Ну, сказав би по-людськи, що не сила. Що тобі станцювати, солоденький? Кажи, не встидись. І це все? Дивний ти якийсь. Аго, якщо надумаєш повернутися, я завжди тут, поруч. Оце заворот, макітре! Нема чого тут стерчати. Стріляй швидко! Стріляю нашому тирі! Не дісталися нам? Та що ти паришся? Давай швидко! Ніхто й не почухає! Бригадир, на місці? Ага, ось сюди давайте, по переходу. О, мляка, вам турять як на базі. Ще до я зиркнув, що це не хімо! Красучі запобіжники, мля, вибило. Піду позирю, як там шо. Бачив того в шоломі? Від останнього разу. Що? Ах ти ж! Притиснув соча! Сука!
за голову! Треба ж, кого я бачу! Ох, спритник! Далі чорного шукаєш? Раніше треба було метушитися. Архікорисні хлопці ці твої чорні. Товариш Корбо давно на них зазирає. Їх якщо приручити та на ворога випустити. Так, спокійно, спокійно. Твоя взяла. Що тепер? Раз ти чорного шукаєш, він тут недалеко, на Октябрській. Можу провести. Цього разу без сюрпризів, обіцяю. Лежати, суки! Артеме? Ох ти, сука! Утік, гад! А чого ти сам на склад завалився? Мене покликати не допер? Ну гаразд, так теж нічогенько вийшло. Тільки тепер валити тобі треба звідси, і в темпі. Я тут один хід на поверхню знаю. Правда, там на горі болото, але пройти можна. Йдемо швидше. Одягай! Це тобі мій презент за бандитів. Якщо мені поталанить, то на аванпості ордену у покинутій церкві мене чекатимуть наші. Я передам їм усе, що знаю. Про Павла, про якийсь жахливий експеримент, який вони збираються провести, і продовжу свій шлях на Октябрську. Чорний там. Ось воно, болото. База на другому березі в церкві. Звідси не видно. Переправа тут, паром з лебідкою. Потрібно буде заправити. Попальне доведеться сходити. У літаку чи в краївці на заправці має бути. У воду не пхайся, жеруть. Ну все, з Богом. Успіхів, Артеме.
Доки я йшов по болотах, мене безперечно було добре чути. Якщо в церкві є наші, то скоро я їх зустріну. Сюди! Хочеш сюди? Окей, іди сюди, сюди. Хочеш сюди? Дідько. Та їх до дідька.
Дістанемо тебе. Опа, перебирайся. Я зараз. Та ти просто супермен. Ей, заходь. Радий бачити. Гайда в церкву, там безпечно. Заходь. Я тебе побачила, що он звідти. Ледь не пристрелила. Ти не відповідав на запити по радіо. Але потім я якимось чином зрозуміла, це ти. Сподіваюсь, пробачиш за Боцад. Чомусь я радий був бачити цю злюку Аню. Може, справа в тому, що вона нарешті припинила допікати? Схоже, їй просто соромно, що вона покинула напарника на полі бою. Вибач, що я раніше з тобою, як з хлопчиськом. А як побачила за справою, зрозуміла. Ну, Хантер не випадково тебе обрав. Просто він одразу зрозумів, а я не одразу. Через мене ти ледь не загинув. Розумієш? Хантер для мене був... А, пусте, чого я тут? Ти збирайся, скоро наші прибудуть і рушаємо на Октябрьську. Зброяр заночував. Придивися, є непогані стволи. Оце правильно, донечко. Допоможіть старому вижити в наш нелегкий час. Купіть декілька стволів. Ну що там? Повідомили, що вирушили. В дорозі. Скоро мають бути. Чудово. Сашко, а що там в ефірі нового? Як ні, хлопче, ти стільки не понесеш. Остановка. Словом, така справа. Хлопче, куди тобі стільки? Розгубиш. Я тут до завтра буду, тож як щось не зробимо. Вони ж між іншим про нас знають. До них, словом, хтось із Москви прилітав. Ти бував у катакомбах? Як там? Літаку, та одного разу проходили. Стародавні церковні катакомби. Навіть уявити собі не можу, скільки їм років. Вони війну ядерну пережили.
Під час війни в них люди з церкви ховалися. Потім кудись зникли. Можливо, перебралися у велике метро, а може... Ну, всяке базікають. Це ти про велику мамцю? Хто там ще? Отакої! Як швидко домчали наші! Ану, перевір. Про всяк випадок. Пароль! Застава! Старий пароль! Голос дідько. Знайомий. Дідько, не можу пригадати. Стоп! Та це ж Лісницький. Ніколи не служив. Ні! Цю з собою! Усе! Хутко! Забираємося!